Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Уже минає рік від повномасштабної війни Московії проти мирного українського народу. Вона прийшла непроханою ще у 2014 році, а починаючи з 24 лютого минулого року, ворог скинув усі дотеперішні маски та відкрито нищить Україну, накидаючи ярмо свого минулого на наше майбутнє. Український народ і його воїнство зупинили наступ азіатсько-московійської орди і не дозволили реалізувати планам окупанта, захистили цивілізований світ від катастрофи, в якій агресор намагався перекроювати кордони силою та зброєю і змінювати світоустрій. Сьогодні ми бачимо, що означає окупація Московії, і знаємо, що відбувається на територіях, які агресор окуповує досі. Ми бачимо, які жахи залишає по собі азіатська орда. Україна встоялася, молиться і бореться, переживаючи випробування і страждання, яких наш народ не зазнав від часу Другої світової війни. Ми усвідомлюємо, що ці випробування – це ціна свободи, гідності нашого духовного і національного буття, яких нас намагаються позбавити. Лише один Бог знає, скільки часу триватимуть ці страждання нашого народу. Але ми віримо, що Бог веде нас до перемоги, славного воскресіння, духовного і національного. Попри всі виклики і жорстокість, які приносить зі собою війна, перед її обличчям наш народ об'єднався, став монолітом і поруч зі своїм звитяжним воїнством відстоює свою свободу і державну незалежність. З перших днів захисту перед агресором українська армія, волонтери, безстрашний боголюбивий український народ здивував світ своєю вірою, силою, єдністю і жертовністю. Наша найбільша сила – це молитва і довір'я до Бога, єдність і солідарність, які додають нам міцності і витривалості, впевненості і стійкості. Молитва – найсильніша наша зброя. Це підтверджують воїни на передовій. Тому будьмо єдиними у протистоянні ворогові. Нехай кожен із нас служить Божій справедливості у захисті і цілісності нашої держави від російського агресора згідно свого покликання і можливостей. О, всемогутній і милосердний Боже, до Тебе сьогодні заносимо наші благальні молитви. Ласкаво просимо Тебе, Небесний Отче, за дітей війни і сиріт, бо ця страшна війна агресора зламала і скалічила їхні долі, відібрала їхні мрії та дитинство. Вони не мають кому сказати «мамо» чи «тату». Вони не відчувають себе захищеними, не мають змоги відчути тепло батьківських обіймів, любові і піклування. Вони почуваються самотніми, покинутими і безпорадними. Господи, зігрій їхні серця, збери їх під свої батьківські обійми, щоб вони відчули Твої піклування, сповнене любові і милосердя, та втішалися радістю, що у Тобі мають найкращого свого батька. Отче Небесний, зціли їхні серця від зранень фізичних і духовних. Вилий на них повноту Твоєї любові і милосердя, щоб Твій мир і Твоя благодать завжди перебували з ними. Пресвята Богородице, Мати і заступниця наша, потіхо покривджених, покрий своїм небесним покровом усіх дітей, особливо дітей війни і сиріт, та будь для них ласкавою і люблячою матір'ю. Амінь.
дуже часто чуємо у наших людських стосунках, що чужих дітей не буває. Війна – це особливий час. Це не тільки вирви з бомб і ракет. Це не тільки знищена інфраструктура, промисловість. Це не тільки брак світла, води, тепла. Це смерть. Смерть військових, смерть цивільних, смерть батьків. Смерть тих, хто має дати своїм дітям певність на завтра, забезпечити їх доростання, дозрівання, особливо огорнути свою родину, своїх дітей теплом. А у війні діти тратять батьків, залишаються сиротами. І тому у проблемі, у ситуації війни ми як ніколи розуміємо, що чужих дітей не буває. Пробуємо їх огорнути ми, часами чужі люди, своїм теплом, і вони стають для нас немов рідні. Ми спробуємо їм реванжуватися і віддати то тепло, якого вони ніколи вже не отримують від своїх рідних батьків, особливо від батька, який загинув на фронті, захищаючи їхнє життя і їхнє майбутнє в Україні. Тому сьогодні молимося особливо за тих, хто поляг за волю і суверенну незалежну Україну. Молимося особливо за тих, хто геройсько віддав своє життя, боронячи нашу країну, щоб інші діти, так само як їхні, не були сиротами. Сьогодні молимося за тих, хто взяв на себе хрест і обов'язок відповідальності за дітей-сиріт, хто пробує їм улегшити життя, хто пробує їм замінити батьків і хто пробує їм дати те, чого не можуть дати батьки. Сироти. Таке коротке слово. А скільки там трагедії і скільки там болю, скільки там згаслих очей і часами дитячої безнадії. І скільки ми, котрі лишилися при житті, котрі менш-більш живемо в комфортних умовах, маємо нагоду хліба насушного і тепла. Тепла хатнього, родинного і тепла серця, аби пригорнути, аби віддати, аби забезпечити, аби дозрівали діти, сироти при теплі нас, вже не чужих, але тих солідарних українців, які візьмуть на себе відповідальність виховання майбутнього покоління. Сьогодні молимося за тих, кого, за тих дітей, особливо кого насильно забрали з їхньої рідної землі, кого вирвали з корінням і відвезли до Росії. Сьогодні молимося за тих, хто шукає їхніх доріг, аби повернути їх до нашої, їхньої України. Сьогодні молимося за тих всіх, хто має добру волю якось вплинути на цю проблематику дітей-сиріт війни. Господь особливо, кажуть, дбає, завжди дбає про вдів і сиріт. Тому, Господи, будь милосердний до сиріт дітей України. Будь милосердний до всіх нас, бо ми стратили дуже багато, ми стратили мир. Ми стратили те, що дають батьки. Будь милосердний над усіми нами, щоб справді не гинули батьки,
І на нашій землі не ходили босими ногами діти-сироти. Амінь.